Практичні кеди від бренду Levtis. Їх можна використовувати у теплий демісезонний період. Зверху йде якісна екошкіра, міцна комфортна підошва, моделька трішечки завищена, маємо практичну липучку та шнурівочку гумку, м'який язичок і всередині текстильна підкладка та устілка. Моделька стильна, комфортна, базова, універсальні кольори, які легко з усім поєднуються. Придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.